8 годині 20 хвилин сьогодні ми отримали інформацію, що літаючий об'єкт попередньо винтокрил впав в місті Бровари біля дитячого садку. На даний момент ми можемо сказати, що винтокрил впав між дитячим садком та житловим будинком міста Бровари. Можемо говорити про те, що на борту винтокрила, який належить Державній службі з надзвичайних ситуацій, знаходилось 9 осіб. Серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ. На даний момент загинуло 16 осіб, із них двоє дітей. 22 особи знаходяться в лікарні, із них 10 дітей. Це те, що ми можемо сказати на сьогоднішній день. Зараз проводиться розбір завалів в дитячому садку. І встановлюємо причини падіння винтокрила. Те, що я можу сказати на даний момент. Працюють всі служби Національної поліції, ДСНС, прокуратури, ДБР та СБУ.